Жителька Кадиївки Надія має 4 корови та телицю. Саму старшу красуня, потім Бусінка і Жасмін, а цю Ласуня і Мінку. Імена всім дала, каже, лагідні, бо корови – годувальниці родини. Кожна дає в цій порі року в день 10-11 літрів молока. Виходить 28-30 півторалітрових пляшок щодня, які жінка щоранку возить на Хмельницький ринок. Взагалі молоко дала по 40, то вони стараються ще в нас розкупити, бо і добрі, і не мішає нічого, люди вже знають, вже 5 років їжджу на базар. Своєю машиною. 6 ранку ми вже виїжджаємо, а 8-8, 5-9 вже вдома. Надія розповідає про свій робочий день. Власне, каже, кожен її день, бо немає ні свят, ні вихідних, ні відпусток. Встаю в начало 4-го і ставлю воду гріти, щоб їх помити. І коли вже вода загріється півгодинки, в 4 я вже приходжу сюди, викидаю гної, мию їх, все. І тоді я апаратом підключаю одну, другу мию, підключаю другу, третю мию. Надії допомагає мати, 72-річна Валентина Коваль. Як от зараз готує комбінований корм худобі та розповідає, корів донька доїть апаратом та має генератора на випадок відключення електрики. Я раніше доїла руками, а тут зробила пропозицію, що треба апарата. Купили апарат. Ну, а генератор спасає. Сама запускаю, сама все навчилася, так що чоловік постійно на роботі, все треба самому. Тож десь 15 років я його купила, що він був 2,5 тисяч, зараз дивіться, які ціни на нього. Просто було в зимі одного року завіруха, покидало в нас на колгоспі дерева. І не було світла. Два дні не робили. Чоді кажуть, давай таке купимо, по всій хаті буде світло. Надія наразі єдина в селі господиня, яка утримує стільки великої рогатої худоби. Петро Стахов, який працював у цьому селі ветеринарним лікарем, розповідає. 20 років назад була весняна і осіння диспансеризація, тому я брав тут коло 300 проб крові. От, худоба була, в кожній хаті було по 2, по 3. Корови люди тримали дуже багато. Сьогоднішній день в мене по селі Кадиївка всього-навсього 50 корів. Молоді люди не дуже хочуть тримати, а старші люди вже не можуть тримати фізично. Така ситуація, розповідає телефоном генеральна директорка Асоціації виробників молока Анна Лавренюк, не тільки в Україні і не лише через війну. Насправді є така статистика. У нас відчувалася стійка тенденція до скорочення поглібів в присадибному секторі орієнтовно на 4-5 до 6%, і також скорочення і в промисловому секторі. Ця тенденція є загальносвітовою, загальноєвропейською, тому що відбувається транзит, перехід від присадибного домашнього виробництва до більш організованого безсадибним сектором. Вироблено на майже 16% менше ніж попереднього року. 4,740,000 тонн проти 5,6 мільйона тонн попереднього року. За її словами, понад 82% всієї молочної продукції, яка виготовлена в Україні, виробляється з промислового молока. Надія каже, не здає молоко заготівельникам, бо на ринку продає його втричі дорожче. Воно в нас на вулиці тільки одна жінка здає на молочарню. Не вигідно. То це ж такої ціни ж немає. Ну що таке сібрі? Ну якби навіть хоч по 10, по 15, хто возив ночами їздив, та легше здати на машину і помити відра і збутися, але жалко щось того труда. Не в кожному селі є громадські пасовища, і це одна з причин, чому селяни не хочуть тримати худобу, каже Петро Стахов. Зараз він староста села і каже, намагається розв'язати цю багаторічну проблему, доки в селі ще тримають худобу. На даний час є рішення сесії Ярмолинецької про виділення 15 гектарів під громадське пасовище. А люди поки що пасуть, хто де. Частина людей пасуть на колишній території колгоспу, але так як вона приватна зараз, воно все розпайоване, це до якоїсь пори. Щодо промислового виробництва молока, то, за словами Анни Лавренюк, на Хмельниччині переробні підприємства все менше купують сировину в домашніх господарствах, утримуючи власні молочні ферми, хоча поки що обійтися без них не можуть. Саме Хмельницька область серед всіх категорій господарств тримає зараз пальмове лідерство. На 1 грудня було вироблено вже 630 тисяч тонн молока, що на 4,6% більше в порівнянні з попереднім роком. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.